Вітаю вас, це програма «Громадська приймальня». В студії працює журналіст Валентина Ілліна. Понад 3 місяці не вщухали пристрасті навколо бренду «Рівного». Соцспільноту мережі Facebook, до якої найбільше залучені журналісти, громадські діячі та просто пересічні українці, обурило представлення керівництвом міста бренду, виготовленого за кошти Євросоюзу. Відтак люди зорганізувалися та на противагу замовленому і проплаченому дороговартісному бренду подали свої ідеї, розроблені на абсолютно атруїстських засадах. Далі було голосування, і із 100 розроблених залишився один, який, власне, представили сьогодні на черговій сесії Рівнеради. 35 депутатів проголосували за альтернативний бренд Рівного, розробником якого є аспірант НУВГП Андрій Цьось та Настя Хмара. І всього цього постає споконвічне достоєвське запитання – що робити і хто винен? Адже такий розвиток подій порушує умови договору з Міністерством інфраструктури та розвитку Польщі, яке є розпорядником грантових коштів ЄС, виділених на створення бренду. Гості сьогоднішньої програми – Оксана Юрченко, громадська активістка, організатор створення альтернативного бренду Рівного, та Олександр Лащук, учасник робочої групи бренду Рівного. Вітаю вас, панове. Доброго вечора. Ми працюємо у прямому ефірі. Долучатися до нас можна за телефоном 23 00 16. Не будьте байдужими, не стійте осторонь. Давайте розпочнемо із сьогоднішньої події, власне, із сесії Рівнеради. Було представлено 2 бренди Рівного. Один альтернативний, інший, як я сказала, виготовлений за кошти Євросоюзу. Розкажіть, будь ласка, що сьогодні відбувалося? Давайте з вас почнемо, чи з Оксани. Чоловіком перше. Ну, треба розпочати з того, що сьогодні затверджували насправді логотип. Треба чітко відрізняти логотип і бренд. Бренд – це досить таке сукупне поняття, і це певна, я б сказав би, навіть енергія. Енергія, ну, всієї території, де повинна виписана бути чітко концепція, як повинно розвиватись місто. Логотип – це лише, ну, 10-та, то й навіть 100-та частина, насправді, всього того, ну, це візуалізація того, що було напрацьовано. Логотипів може бути багато, і нічого абсолютно поганого немає, що було прийнято, наприклад, альтернативний логотип. Єдина шкода, що ні депутати, ні більшість рівнян, ні просто людей не змогли розібратись, що насправді таке бренд. Ну, якщо вдаватися в історію, для чого взагалі місто бренд, ну, думаю, у всій області дивляться люди і думають, ну, такий час, війна, такі проблеми, і тут, ну, якийсь бренд, якісь малюночки, щось сваряться між собою люди, не можуть знайти порозуміння, якісь чиновники. Насправді, в сучасному світі, а він світ доволі урбанізований, всі міста, по суті, є однаковими. І, ну, однакові концепції, однакові чиновники, якщо говорити по Україні, однакові проблеми, однакові панельки, однакові, по суті, люди. І для того, щоб місто відрізнялося, для цього розробляється концепція бренду, яким ми хочемо бачити наше місто чи нашу територію загалом, ну, в найближчій перспективі. Олександре, ви думаєте, що сьогодні глядачі, які нас дивляться, вони не знають, для чого потрібен бренд Рівного для міста? Я думаю, більшість цього не розуміє. Якщо, ну, взяти у відсотковому відношенні, то молодь це розуміє, тому що ми живемо в світі брендів, тому що, ну, одяг наш, косметика, яка є на жінках, так, це все бренди там загальносвітові. Давайте обстрігуємося від поняття. Все-таки я поставила питання чітко. Що сьогодні відбувалося на сесії Рівненської міської ради? На сесії депутати затверджували концепцію і логотип міста. Ваше бачення, Оксана? Дозволю собі не погодитися, і 5-10%, ну, це не зовсім коректно, тому що насправді туристи, які приїжджатимуть у наше місто, вони не будуть читати жодних паперових концепцій, їм це, можливо, і не дуже цікаво. Не захочуть придбати футболку із логотипом, не захочуть придбати ручку із логотипом, брендом. Ми колись назвали так, можливо, трішки пафосно і претензійно наш конкурс на альтернативний бренд, так само, тому що люди не зовсім цю різницю розуміють. Для них це також є бренд. І так само ми це зробили з такою амбіцією, що в подальшому ми так само хотіли би ту концепцію, яка була представлена, доробити і підлаштувати, допрацювати, власне, і для цього була створена
створена робоча група, куди увійшли так само і активісти, з допрацювання концепції. І тому сьогодні були представлені два принтбука, і, звісно, альтернативний виглядав набагато яскравіше, якісніше. Навіть ті депутати, які в перерві вагались і казали, що вони не розуміють, що це відбувається, не будуть підтримувати жодний з них, коли вони побачили, що зробили наші аспіранти Водного університету, це надзвичайно талановиті люди. 6,5 років вони вчили це. Вони це не взяли не звідси, не зі стелі. Вони ходили до музеїв, вони вивчали вишивку, вони дуже ґрунтовно підійшли до свого брендбуку, і там пояснено абсолютно кожний відтінок, кожен колір, чому він червоний, чому такий шрифт, чому вибраний це перехрестя чи алатир, там настільки воно мобільне, настільки з нього можна зробити багато класних речей. І коли це побачили депутати, і це люди були, дуже багато з них, хто і не бачив до того всього, цих всіх і баталій. Насправді баталій не було, тому що ми просто, коли створювали групу, ми хотіли показати, що у нас є своє бачення. Не київської фірми Brenderes, яка зробила нам продукт. Ми є, ми тут рівняни, ми тут живемо. Ми хочемо так само взяти участь в просуванні нашого міста. Бренд для мене, так по-простому сказати, це те, як ми продаємо наше місто, це як ми його будемо просувати в подальшому. Він і для нас, але він так само на продаж. Те, що ми можемо запропонувати, нам насправді дуже бракує. І навіть цих футболок, якщо ми повернемося, і навіть тих поштівок, які сьогодні Валія показувала вам, і тих магнітиків, і насправді ми побачимо, вже 100 чоловік мене запитало, де купити футболку, де зробити такий магнітик, де можна подальшому побачити цю продукцію. Те, що буде жити, те, що закріпиться, те, що буде розвиватись, те й буде нашим брендом. Оксана, можна так? Я спочатку запитаннячко, а тоді вже вам дам висловитися. Оксана щойно обмовилась про презентацію, ймовірно, про те, що ви говорили, йшлося у ролику, який ви пропонували депутатам. Сьогодні ви, Олександре, з Оксаною представляєте дві сторони. Ви – сторону влади, яка замовила офіційно бренд міста, так? І Оксана – альтернативний бренд, який створений з ініціативи людей. На ентузіазмі. На ентузіазмі, так, як я сказала, на сирому альтруїзмі. Скажіть, будь ласка, вам сподобалась сьогоднішня презентація, якась із, тому що було дві? Я ще на сесії сказав, що мені сподобався і, власне, брендбук альтернативний, він, ну, має таку певну характеристику для нашого міста. Він культурний, він яскравий, і на закладах культури він надзвичайно є потрібний, і я абсолютно не заперечую. До речі, якщо говорити про брендбук, це не є концепція. Ну, брендбук, про те, що говорить Оксана, це лише візуальний образ концепції. Візуальний стиль. Візуальний стиль, так. А якщо насправді ну, немає концепції, ну, то ну, це звичайний логотип. Над концепцією треба працювати. Треба всім працювати. Так, це живий організм. Вона може змінюватись. Це не означає, що отак от ми будемо рухатись і нікуди далі. Ми будемо з цим працювати всі. Ну і по-перше, я не представляю владу і ніколи не представляв. Ніколи не представляли, ви були депутатом? Я був депутатом, опозиційним депутатом, єдиним опозиційним депутатом. Єдиним? Так, єдиним опозиційним депутатом, який агресивно виступав проти діючої влади. Ви гарно вживаєте минулий час. Дякую вам. Давайте не будемо сперечатися. І бренд, ну, це певна стилістика, ну, але це концепція загальна. Олександр, якщо ви не представляєте владу, вибачте, якщо я некоректно задала запитання, тоді поясніть, яким чином ось цей бренд міста взагалі виплив на загал і його готували до затвердження? Ну, десь півтора роки тому громадські організації на сайтах, у Фейсбуці оголосили, що рівняни долучались до розробки бренду. Я до цього дуже позитивно поставився, дуже було багато людей різних, постійно працювали групи, там, як правило, в п'ятницю, в суботу. Це було цікаво, досліджувати своє місто. І на волонтерських засадах півтора року ми ходили,
проводили дослідження, анкетування, висловлювали свої думки, і воно вилилось от в цю концепцію. Ну, тепер от ваша думка з приводу цього. Я так розумію, ви її бачили, вона вам сподобалась. Чому тоді громадськість її не прийняла? Ну, важко сказати, чому громадськість не прийняла, тому що не може там декілька людей, навіть сотня людей, навіть тисяча людей сказати, чи прийняла, не прийняла. Багато людей просто не знали, ну, про створення бренду, і це, до речі, є проблема. Ви ж сказали, що ви залучали. Я був залучений. Так. Я був залучений, так як і всі ми. І так як і ви були залучені до цієї. До речі, багато депутатів, які підтримали альтернативний логотип, вони теж ходили на ці групи і всі працювали. Ви сказали, що ну не можна сказати, чи прийняла, чи не прийняла. Скажімо так, я як представник журналістського кола можу сьогодні сказати з впевненістю. Відразу від початку презентації бренду міста, того, що ви зараз показуєте, піднялася хвиля журналістських обурень, тому що з чим тільки не порівнювали у ті кружечки. Тоді як ви можете пояснити думку журналістів з цього приводу? Та позитивно. Та всі думки, що стосуються бренду, логотипу, вони є позитивними, і відкидати щось, заперечувати не можна. 23-00-16, телефон до нас у студію, телефонуйте, ми говоримо про бренд нашого міста. Пане Олександре, наступне запитання. Скажіть, будь ласка, скільки вартував взагалі виготовлення бренду, скільки коштів було вкладено в це? Ну, я коштами не займався, я був волонтером. Те, що було в ЗМІ оприлюднено, це там 10 тисяч євро, це така була сума. Гаразд, тоді, можливо, ви можете сказати, хто відповідав за кошти? Ну, Центр сприяння бізнесу і міськвиконком. Тобто вони знали про цю суму? Так, ну, тобто вони її використовували. Оксана, а скільки було залучено коштів для того, щоб виготовити альтернативний бренд Рівного? Ініціатива була абсолютно народна, на таких засадах відкритості. Коли я написала цей пост в Фейсбуці, мені сьогодні казали, що це нагадало про Майдан і пост Найєма, так? І я навіть не сподівалася, що ми зможемо залучити таку кількість людей. І ну, насправді спочатку було тільки 3 тисячі і Роман Денисюк, який запропонував ці гроші, і Брегін, це друкарня, який запропонував 10 тисяч на послуги переможцю. І потім, як сніжний ком, як можна сказати, почали долучатися люди різних політичних сил. Ми наполягали на тому, що ми не будемо залучати ні політиків, ні бізнесменів. Кожен, хто долучався, це були просто звичайні фізичні особи. Декілька було таких надходжень, що я не знала від кого. 1000 гривень анонім один надіслав і ще 500 гривень. Людина побажала бути невідомою. Ми назбирали таким чином 11 тисяч в призовий фонд. Хоча навіть наші переможці, вони, ми сьогодні знову з ними говорили, вони знову кажуть, ми не робили це через гроші. Ми зробили це для того, щоб показати, що ми можемо зробити. Це наш новий візуальний стиль, те, що ми можемо запропонувати, наша альтернатива. Це не противага, це просто наше нове бачення, як би ми хотіли, щоб це було. І ну, гроші, знову ж таки, не стояли. У нас, коли ми робили презентацію, бо ми вирішили, що нам треба запросити людей, бажаючих, набилось повна оптима, не було де сісти, де стати. У нас не було грошей, якщо чесно, заплатити за оренду. Ми зробили таких експериментальних кілька футболок і зробили аукціон. Тобто спочатку це було народна спільно коштом, зараз так модно робити, як Журавель карикадурку видає. Ми сказали, в нас така-то сума, нам треба заплатити. От футболки, і ми спільно коштом продали ці футболки, і я заплатила за оренду конференц-залу оптима. Тобто ми не залучали нікого, нічого, ми ще навіть до сих пір не зробили нагородження. Ми зробимо це на наступному тижні. Я дуже хочу подякувати кожному учаснику. Їх було 100. Уявляєте? 100! 100 учасників, з яких ми спочатку відібрали 28, ми дуже багато працювали, ми залучали дизайнерів, ми залучали маркетологів, ми приходили, радилися. І ну, варто навіть сказати, влада нас почула. Вона почула нас, вона прийшла до нас, коли спочатку ми чули таке, що от, приходьте до нас. Ні, вони прийшли до нас.
в опору, в інфохаб, ми сиділи колом і думали, що нам робити далі, як нам вийти з цієї ситуації. Є надзвичайно велика кількість негативу, треба її якось гарно в якийсь конструктив, щось треба людям вилити ці негативні емоції. Хай кожен намалює, що він не подобається кільця, то намалюй, що тобі подобається. І люди малювали. Коли ми вибрали з 28 7, тоді ми зробили відкрите голосування одне в будинку культури в парку Шевченка, інше онлайн. І долучилися в нашій групі більше 1500 людей. Нам закидають, що це мало, скільки мешканців, а давайте згадаємо, скільки людей на вибори приходять. Жоден депутат не набрав 800 голосів, якщо говорити вже про легітимність. Для того, щоб це було легітимно, треба було, мабуть, референдум міський створювати. Ні, прийшли люди, яким це цікаво, які будуть впроваджувати. Може, моїй мамі, наприклад, ну я не хочу образити, вона медсестра в поліклініці, може, їй не дуже її цікаво. А ні, прийшли художники, журналісти, дизайнери, маркетологи, прийшли люди, які з цим працювати. Вони мали 7 планшетів, вони вибирали, вони голосували. В нас була відкрита справжня одна дільниця. 4 дні працювали волонтери, знову ж таки, волонтери, просто вони приходили, чергували з 9-ї до 6-ї, і в нас вийшов переможець. Один. Студенти водного університету. Я говорила з Міциком, він, кажу, необразливо, браму твою, якби ми, він пожертвував нею, він на другому місці, він для того, щоб ми збільшили, щоб не розтягнути голоси, він віддав, якби, ну, пожертвував своїм цим другим місцем, сказав, хай буде тоді всі голоси на нашого, поставимо ставку. І вона зіграла, треба сказати, 35 голосів, це дуже багато. Я надзвичайно вдячна депутатам, які побачили, які зрозуміли, які надихнулися. Дуже потужна енергетика. Кажуть, от ми вас запрошували, не приходили. Погано запрошували, або це не спрацювало. Не знаю, я би прийшла, якби вже так сильно. Ми нікого не запрошували. Люди самі прийшли. Воно має йти зсередини. Енергетика має бути. Люди повинні самі хотіти. І нікого грошей не просили. Оксаночка, зараз ви так цією енергетикою обділили наших глядачів. Я думаю, що треба дати шанс також Олександру Лащуку висловитись. Ви ж не будете ображатися. Олександра, щойно Оксана зробила такий, знаєте, невеличкий екскурс в те, як взагалі розпочиналася робота над альтернативним брендом Рівного. А тепер от мене цікавить, а як взагалі розпочиналася робота над брендом, який от зараз лежить перед вами на столі? Взагалі, хто був розробником? І взагалі, чи було якесь обговорення, коли ви приймали рішення стосовно цього бренду? Ну, зразу хочу сказати, що Оксана говорить про логотип. Це позитивно, він красивий, симпатичний, нічого поганого абсолютно до того логотипу причепити не можна. Але коли ми говоримо про бренд, ну, яскравий приклад. От, наприклад, Філ Найт, засновник компанії Nike, ну, всі знають, цю спортивний одяг цієї фірми. Я думаю, приклад знають, так, якщо читають так. Рівне вечірнє. Так, так. 3 роки от їздив по світу, цікавився, вивчав в Азії, в Японії, взагалі маркетингові ходи. І вже за логотип йому намалювала дівчинка лише за $30. Ось, він її потім обдарував. Тому логотип сам по собі важливий, але не основний. Головне, яке ми бачимо місто, це концепція. Це місто комфортне для бізнесу, місто комфортне для мешканців, місто комфортне для туристів, місто комфортне, ну, для розвитку і самореалізації. От такі аспекти вивчали, як бачать рівняни наше місто. Ви можете, наприклад, назвати якихось людей, відомих, я думаю, для загалу нашого глядачів, хто саме працював над розробкою цього, хто принаймні брав участь в обговоренні цього бренду? Дуже багато художників, журналістів, депутатів. Ну, я кажу, що це орієнтовно те, що я бачу в робочих групах в різні часові там проміжки, це десь орієнтовно 150 людей. Гаразд, чому вони вмили руки на певному етапі? Ну, це до них запитання. Мені розумієте, дуже... тому що 3 місяці тривало обговорення. 3 місяці там поливання брудом і дуже мало позитиву. Чому ці люди, якщо вони долучалися, вмили руки? І не захищали. І не захищали. Бачите, от це вже залежить від особистостей. Наприклад, я захищав його до останнього, і мені він подобається, цей візуальний образ, і сам бренд, і брендбук, і... Чому хтось там втік від
від тих результатів? Ну, це питання до тих людей. Від відповідальності. І навіть сьогодні, Олександре, після презентації альтернативного бренду, ви все одно відстоїте позицію того, що цей бренд краще. Логотип. Бо я так розумію, що концепцію депутати залишили та, що була напрацьована. Взяли за основу, і я думаю, що і пані Оксани концепція вона, до претензій так, абсолютно немає. Вона просто дуже узагальнена, що вона підходить абсолютно там. Ну, там прописані хороші речі, справді працювали люди. Ну. Оксана, а ви відповідаєте за Олександра, то все-таки ви вважаєте, який кращий? Бренд? Так. Сам бренд, я вважаю, і логотип, до речі, я вважаю саме безпосередньо ось цей, він надзвичайно позитивний, ті, що його не бачили, можуть побачити. Це кольори зелений, жовтий, сірий та синій. До речі, було проведено соціологічне дослідження оцієї групи і компанії Brenders, яке розробляло за кошти, бо ми волонтери були. А за кошти розробляли саме оцей логотип, от саме оцей бренд. Більшість рівнян ідентифікують наше місто саме з зеленим кольором, він їм більше подобається, так само жовтим кольором і синім кольором. Ну, я думаю, що якщо ми навіть вдамося в історію... Тут сірого бракує, там ще одне коло буде доволі. Давайте, Олександре, піднімемось, ну, піднімемо, покажемо все-таки нашим глядачам, будь ласка, на ту камеру, щоб вони ще, хто не бачив, хто не ознайомився, мали змогу переконатися, ось такий бренд, який запропонувала нам міська влада. Ну, а в Оксани, я думаю, якщо оператор дозволить, можна побачити на грудях практично. Тут елемент бренду альтернативного, який сьогодні проголосували у кількості 35 осіб депутати з рівнем на сесії так, Рівненської міської ради. Я знаю, що... До речі, міська влада, пані Валентина, вас перев'ю, міська влада саме побачила оцей позитивний логотип і вона його вибрала. До речі, ми надсилали, не ми, а Олексій Литвин, це голова спілки дизайнерів в Рівному, надсилав до голови спілки дизайнерів України і ще до кількох дуже відомих дизайнерів українських. І саме цей логотип і вердикт був негативний. Він сьогодні мені сказав, ну слава Богу, мені не буде соромно за наше місто, тому що вони просто, ці документи можна подивитися, вони викладені в групі, вони є у мене роздруковані. Вердикт виконано непрофесійно, не за стандартами, не відповідає якості. А тепер я би хотіла поговорити про наслідки. Хто тепер нестиме відповідальність перед Євросоюзом за витрачені кошти? Все-таки не пройшов цей логотип. Що тепер буде? Ні, бренд пройшов. Так. Тобто відповідальність повністю несе Рівненський міськвиконком і безпосередньо Рівненська міська влада. І ну, я вважаю, по результатах сьогоднішньої сесії, то бренд, власне, пройшов. Логотип, ну, затвердили інший, але логотип – це, ну, не основна частина роботи проробленої. Кошти доведеться повернути в такому випадку? Ну, це треба до міського голови звернутися, але мій прогноз, що не потрібно буде повертати кошти. Бо робота пророблена. Так? Так, я так розумію. Відповідні органи хай перевірять власне фінансову документацію. Ще є міжнародний аудит, крім того. Ось. Це все і дуже серйозно. Єдине, що просто були оці скандали, і вони дещо нашкодили іміджу нашого міста. І, ну, наприклад, людям з Європейського Союзу, які дивились на це, він сподобався. Сам логотип. Кому саме? Ну, представники, які приїжджали. Які? Ну, ви ж були на тому засіданні і ви бачили. Ні, нічого не було не сказано абсолютно про те, що це позитивний висновок. Про цей логотип не було слова сказано, що позитивний висновок. Які люди з Євросоюзу сказали, що це хороший? Прізвище? Ну, зараз я прізвище не назву. Бо цікаво просто. Я був звичайний волонтер, і ви так само чули так. На цій презентації. Ні, про презентації нічого не було, про позитивні висновки стосовно цього логотипу. Жодного слова. Були загальні фрази, справді, про те, як воно має бути, про те, що логотип. До речі, в дуже багатьох містах, навіть в цьому Люблені, декілька логотипів. У Івано-Франківська там ще своя історія. Там один народний логотип, офіційний, ще якийсь другий. Ну, це живий процес, може бути по-всякому, і тому, навіть якщо сьогодні прийняли цей логотип, це зовсім не значить, що все, ми тепер до кінця життя будемо з ним жити. Хто зна?
приживеться, буде дуже добре. Це знову ж таки голосування. Якщо це підхоплять підприємці, якщо це буде цікаво, комусь почнуть розвивати, він почне жити. Люди захочуть носити цю футболку, все добре. А якщо ні, можливо, з'явиться ще якісь альтернативні. Ну це ж абсолютно непередбачувано. Це життя. Так само і влюблені, здається, два логотипи. А в Києва два логотипи. Тобто таке може бути? Звичайно, звичайно, може. І, здається, Олександр казав про туристичне лого, так, туристичне лого. І буває таке, що на офіційних документах одне, а десь використовується інше. Може, це і в цьому полягає демократія, може, в цьому і полягає якийсь позитив. Ну, мені так здається, що все має право на життя. І цей так само має право на життя. Сьогодні Олексій Огонь таке гарне яєчко приніс з цими стрічками. Ну і що? Пасха перед нами, Великдень, хай буде. Я змушена, Оксана, вас перебити і дати зараз слово для Олександра, тому що в нас залишилось буквально 2 хвилини до кінця ефіру. Олександра, як ви подальшому вбачаєте долю, наприклад, ось цього логотипа, бренда міст? Бренда, однозначно, він буде жити. Я думаю, що і логотип буде процвітати, тому що він насправді є надзвичайно позитивним. Завжди можна зробити будь-який ребрендинг, змінити логотип. До речі, світові корпорації і компанії це постійно роблять, вдосконалюються з плином вимог часу. Наприклад, ось цей бренд, точніше логотип, який є продуктом того бренду, який напрацювала наша робоча група, він має майбутнє і він модерновий. Я вважаю, що логотип сьогодні представлений пані Оксаною. Пані Оксаною, дизайнерами. І дизайнерами, і пані Оксаною. Він є консервативний. Він також містить певну автентику нашої території, нашого міста, нашого краю. Він є, знову ж таки, позитивний. І, там думаю, Рівне дуже читається гарно. Всі разом ми будемо спільно працювати, і в нас все буде добре. Рівне, так, Осипчук сьогодні хотів це зробити. І якщо забрати малюнок, взагалі ніякої немає асоціації з Рівне. Оксаночка, я думаю, що ті, хто цікавився, вони вже мали можливість порівняти, що краще, що гірше. Життя покаже. Будь ласка, яка подальша доля вашого логотипу, бренду? Є якісь плани? Звісно, ми зараз, по-перше, працюємо над церемонією нагородження. Я знову ж таки хочу, щоб всі учасники, які у нас були долучені, цю синергію, цю енергетику не можна так просто втратити. Ми, по суті, колись Гембер пожартував, місто Рівне, місто 100 логотипів. А давайте всі будемо, він каже, просувати зразу. І не можна це втратити. Ми проведемо церемонію нагородження, ми узгодимо юридичний момент передачі територіальній громаді права використання, щоб можна було, вже я бачила сайт розроблений, де кожен може зайти, скачати необхідні речі, щоб побачити, як логотип може використовуватись на візитивках, на блокнотах, як його можна використовувати. Сайт уже зроблений навіть сьогодні. До речі, коли ми на робочій групі домовлялися, брендбук мав до кінця 2016-го. Наші аспіранти вже його зробили, вже можна користуватися. Було би дуже добре, якби міська влада взяла на себе таку відповідальність. Я думаю, що вона змушена буде це зробити. І регулювати. Так само, як регулюється, да, з палаткою. Стоїть палатка, мають взяти дозвіл, все. І так само всі бажаючі будуть мати право використати, прорегулювавши певні питання, щоб це не було там крива гілочка там, чи колір не такий. Має бути певний регламент, і кожен зможе скористатися нашим логотипом. Ну що ж, спасибі вам за сьогоднішню зустріч, за розмову. Я думаю, що ті, хто ще сумнівався, сьогодні мав шанс прийняти ту чи іншу сторону. Нагадаю, що сьогодні гостями у нашій студії була Оксана Юрченка, громадський діяч і також організатор створення альтернативного бренду Рівного. Її співрозмовником був Олександр Лащук, учасник робочої групи бренду Рівного. Говорили, власне, ми про бренд нашого міста. І на завершення хочеться сказати, якщо у вас є багато енергії, обов'язково її спрямовуйте певне русло, і це принесе користь не тільки вам, а й оточуючим. Не будьте байдужими і на все добре.